Ніч іде. На землю ніч спускається на чорному крилі, і темінь притискається міцніше до землі. Ось зорі засвітилися в небесній сній вишині. Нічні дива відкрилися нараз тобі й мені. Вони перераховані, ті зірочки ясні, десь іще приховані, що з'являться у сні. А потім місяць вкотиться над чорні небеса, і низько зорям вклониться, прийде нова краса. Ворхоче сон тихесенько, і тулиться до нас, подушечка теплесенька нам каже, спати час. Тож спи, малесенький, сон в казку понесе, людині сон легесенький, миліший над усе.